Сьогодні Тернопіль зустрів 14 бійців 44-ї окремої артилерійської бригади, які повернулися із зони АТО. Прийшли друзі, рідні, волонтери. Воїни відслужили понад рік. Безпосередньо на передовій бійці перебували понад 100 днів. Служили в Луганській області поблизу селища Новоайдар. Більшість воїнів потрапили до війська по мобілізації. Кажуть, наразі планують трохи відпочити від бойових дій, звикнути до мирного життя. Бійці подякували волонтерам за підтримку, зазначають, що забезпечення продуктами харчування і всіма необхідними речами було добрим. 22-річний старший сержант Дудчак потрапив в зону АТО після строкової служби. Зараз планує звільнитися з армії. На нього з нетерпінням чекала 19-річна дружина. Боєць готується стати батьком. Зараз йде зима, і їм треба більше таке чоботи, щоб там було тут дуже сильно. Земля воду не тягне, було. Знаєш, що ще треба там. Там, де я був, більш-менш цього хватало. Це забезпечує держава чи волонтери? 50 на 50. Держава таке, де волонтери більш таке смачніше привезуть, домашніх закруток, вареників. Там. А держава все, сушонки, там, кілька.